7 на годинниках. Час поговорити про перші новини ранку. Я Катерина Сривкова. Вітаю. Президент РФ Путін може віддати наказ про напад у якнайстисліші терміни. Таке заявив держсекретар Сполучених Штатів Ентоні Блінкен, виступаючи перед співробітниками посольства США в Києві. До української столиці очільник Держдепу прибув напередодні з дводенним візитом. Одразу після виступу перед посольством Ентоні Блінкен зустрівся з президентом Зеленським і міністром закордонних справ Дмитром Кулебою. Зокрема, вкотре підтвердив відданість Сполучених Штатів суверенітету і територіальній цілісності України. Які ще заяви лунали, розкажуть мої колеги. Візит Ентоні Блінкена не був запланований заздалегідь. Голова Держдепу США розповів, що Байден попросив відвідати Україну з трьох причин. Це вкотре підтвердити підтримку, яку надають США Україні, обговорити підсумки тижня інтенсивної дипломатії, які представники США завершили разом з Росією, а також проконсультуватися щодо подальших кроків на тлі російської воєнної агресії. За словами Блінкена, сьогодні біля кордонів України перебувають приблизно 100 тисяч російських солдатів. І це безпрецедентна загроза для України. Мета Росії – посіяти розкол між нашими країнами, і ми не можемо дозволити їм це зробити. Ми повинні діяти спільно, продовжити нашу єдність і посилити її. Вона найбільш важлива, зокрема, у разі агресії. Якщо Росія дійсно щиро прагне політичного врегулювання, вона має продовжити переговори. І цей конфлікт буде вирішений лише тоді, коли останній російський солдат залишить окремі райони Донецької та Луганської областей та Автономну Республіку Крим і місто Севастополь. Голова Держдепу США сподівається, що мирне врегулювання конфлікту можливе, і міжнародні союзники України докладуть усіх зусиль, щоб змусити Росію заспокоїтися. Ми чітко висловили преференцію у тому, щоб знайти дипломатичне вирішення конфлікту і тим, щоб забезпечити деескалацію ситуації. Це наша очевидна преференція, і ми робимо все, що можемо. Крім того, ми вказали Москві, якщо вони виберуть агресію проти України, то агресія буде мати серйозні наслідки, висловлені не тільки з боку США, а й з боку Європи і інших країн світу. Після Києва держсекретар Сполучених Штатів вирушить до Берліна, де на цю ж тему розмовлятиме з міністром закордонних справ Німеччини. А вже цієї п'ятниці в Женеві Блінкен має зустрітися з очільником російського МЗС. Тетяна Радченко, новини телеканал Інтер. Ймовірну загрозу вторгнення Росії і перестороги західних партнерів прокоментував президент Зеленський. У зверненні гарант закликав українців не панікувати, бо в очікуваннях загрози країна живе з 2014 року і в разі чого зможе протистояти. Україна не хоче війни, але Україна повинна завжди бути готовою до неї. Не боїться, бо захищає свою землю, не здасться, бо це наша земля, тікати нікуди. І це не новина. Україна постійно посилює свої оборонні можливості. Поки західні дипломати, ЗМІ та українські громадяни гадають, чи почне Росія наступ, для наших захисників на передовій це питання має лише одну відповідь. РФ атакувала нас ще 8 років тому. Про настрій бійців, для яких війна не теоретична можливість, а щоденна реальність, і про ситуацію на фронті розкаже Руслан Сміщук. Ось так тільки на броні зараз можна дістатися до деяких передових позицій. На Донбасі знову заморозки з хуртовинами, деякі польові дороги інакше не подолати. Це лінія оборони поблизу тимчасово окупованого Первомайська на Луганщині. За годину до нашого приїзду тут був провокаційний обстріл, розповідають військові. Навіть довелося давати вогняну відповідь. Противник по нам почав стріляти з двох позицій. Тобто по нашим сусідам і по нам. Получається, обстріляли прицільно бруствер, ми дали там невеличку відповідь, ну і він заспокоївся. На позиціях нас зустрічає Ілля, молодий і вмотивований вояк. Я маю багато родичів зі східних областей, моя мати з Горлівки, та безліч моїх друзів загинуло тут, ті, що старші за мене, тому для мене це особисто.
Нині ситуація на фронті ніби смугаста зебра. Смуга тиші змінює смугу загострення. І знову тиша. Немає, немає, потім знову обстріляють. Обстріл. Сусіді обстрілювали. Мінометы, РПГ, Вога. Всяко по накатанню в них. Ще одна небезпека – снайпери. Перший цього року застрелений ворогом український боєць загинув саме від рук тихих професійних убивць. Тим паче ось такий характер бойових дій їм сприяє. Недавно наших сусідів, 17-ї, був 200-й від снайпера. Тобто вони сидять і вичікують. Противник, виманюючи, роблячи поодинокі постріли, щоб виманити бійців, щоб ті вилізли, спостерігали, звідки ведеться прицільний вогонь, і в той момент може спрацювати снайпер. Ну, а лише за декілька кілометрів від лінії зіткнення вояки підтримали традицію. Попри тріскучий мороз, разом із місцевими жителями занурилися в Йордань – водохрещенську ополонку на місцевому ставку. Четвертий рік вже купаюся. Ні разу ще не захворів. З Луганщини Руслан Смещук, Вадим Ревун та Олег Зубов. Новини телеканал «Інтер». Путін може знову вторгнутися в Україну, але він не хоче повномасштабної війни. Таке заявив президент США Джо Байден під час прес-конференції до першої річниці своєї інавгурації. На його думку, очільник Кремля має щось зробити, бо досі не може змиритися з розпадом Радянського Союзу, який вважає найбільшою трагедією в історії Росії. І в такий спосіб намагається знайти своє місце в цьому світі між Китаєм і Заходом. Я вважаю, що Путін не хоче повномасштабної війни. Це по-перше. По-друге, чи вважаю я, що Путін хоче перевірити реакцію Заходу, США і НАТО на можливу агресію? Так, думаю, він перевірятиме нашу готовність. Але я знаю, що він заплатить велику і серйозну ціну, якщо він не змінить своїх намірів уже тепер. І я думаю, він усе життя шкодуватиме про таке рішення. Британія може збільшити військову допомогу Україні. Таке заявив тамтешній міністр оборони Бен Волес. Напередодні Україна вже отримала кілька тисяч протитанкових ракет і гранатометів. Військову допомогу від королівства привезли двома транспортними літаками. На тлі загрози нового вторгнення Росії у британському міністерстві оборони заявили, що хочуть допомогти українцям. У нашому оборонному відомстві наголосили, скористаються британською зброєю лише задля власного захисту. Збільшуватиме наші війська, це посилить наші оборонні спроможності. І я хочу підкреслити, що ця допомога буде використана виключно з оборонною метою. Для захисту наших військ, для захисту критичної інфраструктури і для захисту мирного населення. Нижня палата парламенту Казахстану проголосувала за позбавлення екс-президента Нурсултана Назарбаєва пожиттєвих посад. Йдеться про очолювання ним Ради безпеки та Асамблеї народу Казахстану. Вважають, що відтепер ними має керувати чинний президент Касим-Жомарт Токаєв. Поправки щодо цього, а також щодо статусу Єлбаси, тобто лідера нації, відправили до Верхньої палати парламенту. Нагадаю, днями Назарбаєв виступив із публічною заявою, уперше після початку масових протестів в Україні заявив, що немає конфлікту з чинним президентом та іншими представниками еліти, а сам перебуває, цитую, на заслуженому відпочинку у столиці Казахстану. Південь Туреччини потерпає від рекордного снігопаду, найбільшого за останні 54 роки. У провінції Газіантеп за добу випало близько метра снігу. Місцеві автошляхи паралізовані, у снігову пастку потрапили сотні вантажівок. Чимало водіїв понад добу не можуть рушити з місця. Відрізані від світу гірські райони. Для евакуації людей та розчищення доріг задіяли два військові вертольоти і майже 1000 одиниць спецтехніки. На цьому поки що все. Нову інформацію підготуємо на восьму. Не пропустіть.